29 травня 2014 року над горою Карачун поблизу Слов'янська загинув генерал-майор Сергій Кульчицький. Вічна пам'ять герою. Генерал-майор Сергій Кульчицький був одним з тих, хто допомагав формувати добровольчі батальйони і навчав добровольців у Нових Петрівцях Вишгородського району. Одним з тих, хто пішов воювати на Донбас у першому добровольчому формуванні України, який нині носить ім'я свого засновника – Героя України генерал-майора Сергія Кульчицького. Першим бойовим генералом, який загинув на Донбасі під час АТО у тяжкому для України 2014-му. Ми перші, кого навчав Сергій Петрович. На Майдані ще у березні 2014 року озвучили, що будуть сформовані добровольчі батальйони. І ми не вагалися, поїхали. Нас було більше 500 чоловік, які потрапили на базу у селище Нові Петрівці. Прискорений курс навчання проходив під керівництвом генерала Кульчицького. Він наголошував: «Я не хочу бути начальником похоронної команди. Мені не потрібен ваш героїзм, якщо ви будете мертвими. Моє завдання – підготувати вас так, щоб якомога більше з вас залишилось живими». Враження він складав одне – офіцер, яких мало. Він підпадав під якісь наші дитячі уявлення, бо ми всі виросли на книжках про військових, людей честі. Коли генерал-майор Кульчицький загинув, серед нас прозвучала фраза: «Пацани, ми сироти». Ми розуміли, що таких офіцерів – одиниці. І ті моменти у відродженні Нацгвардії, які він започаткував, ніхто не стане доробляти, розповідає військовослужбовець батальйону оперативного призначення НГУ Іван Дацько. Вимогливий та принциповий офіцер, він повністю віддавався роботі, турбувався про підлеглих і в тяжкі хвилини стояв горою на їх захисті. Від першого дня він був разом із своїми солдатами, жив у наметі, їв нехитру солдатську їжу, яку бувало і сам готував. Життя генерала, 32 роки якого було присвячено військовій службі, обірвалося 29 травня 2014 року під містом Слов'янськом. У збитому бойовиками-сепаратистами вертольоті НГУ, на борту якого разом із Сергієм Петровичем загинуло 11 його побратимів.